Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чергове вбивство українців українськими своїми же прикордонниками. Стріляли в спину. В Чернівецькій області поблизу Сокирян є пункт пропуска Клокушна, Україно-молдовський кордон, і за пунктом пропуска Клокушна на молдавській стороні молдавські селяни, збираючи урожай, знайшли тіло, мертве тіло молодого українця з кульовими пораненнями в спину. Мертве тіло, підкреслюю, з кульовими пораненнями в спину. Судячи по тому, що тіло вже почало розходитися, вбивство було приблизно десь неділю-півтори назад, до двох неділь назад. І мертвий чоловік лежав посеред поля у Молдові, біля пункту пропуска Клокушна. Викликали поліцію молдавські селяни, це все оформили. Новина перейшла на Україну, популярні українські телеграм-канали почали її тиражувати. І тут молдовська поліція поміняла свою думку. Кульових поранень не було, просто молдовські селяни знайшли мертве тіло українця в полі. Все. Отже, людина перетнула поблизу пункту пропуска Клокушна на україно-молдовському кордоні. Молодий чоловік, українець, перетнув кордон, уже був на території Молдови, і українські прикордонники стріляли йому в спину через кордон. Себто відкрили вогонь по території Молдови і вбили його. Що тут скажеш? На фронті росіяни стріляють українським солдатам в обличчя. В тилу українські прикордонники стріляють українцям в спину. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.